Вітаємо вас, наші любі глядачі. Як завжди в цей час, з вами улюблена програма «На висоті». Вас, напевно, цікавить, що ж сьогодні ми для вас підготували. Дивіться анонс і все дізнаєтесь. Сьогодні у випуску познайомимось з героєм дуже цікавої книжки «Замок у хмарах». Насолодимось грою на музичних інструментах у виконанні Єлизавети Татарчук. Поринемо в неймовірні пригоди братів Тіма і Еда з мультфільму «Бебі Бос». Уля, а чим ти займалась на канікулах? Чи вдалося тобі прочитати щось новеньке? Так, я прочитала багато цікавих книжок, але одна з них здалась мені просто неймовірною. О, то поділись враженнями. Так, я саме це і хочу зробити. Отож, запрошую всіх вас в «Замок у хмарах». На вулиці неймовірна спека. І дуже хочеться дітись в якесь прохолодне місце. Я особисто плюс 30, стараюсь навіть з квартири не виходити. А вам? Я пропоную поринути в незабутню атмосферу книги «Замок у хмарах», адже історія розгортається під час новорічних свят. Чудові води із готелю на Швейцарські Альпи, багата обстановка, нові знайомства. Все це захоплює молоду дівчину. Її доручують різні роботи. Вона доглядає за дітьми відпочиваючих, допомагає персоналу в сауні і басейні, виконує дівчина все сумлінно та з ентузіазмом, адже за персоналом в готелі суворий догляд господаря. Та згодом настає кінець грудня, а саме в цей час у готель з'їжджаються різні гості, адже шато Жанв'є славиться своїм чарівним святкуванням Нового року та Різдва. А цього року, крім складної роботи, додаються ще дуже дивні відпочиваючі. Починаючи з олігарха сім'ї, експертом з ювелірних прикрас з онуком, котрий вночі лазить по фасаду готелю, заглядаючи у вікна номера люкс, закінчуючи чоловіком з кобурою з пістолетом, що стирчить під курткою, котрого в додаток прийняли за охоронця. Тобто надзікувати фані точно було ніколи. Але чи дійсно ці відпочиваючі такі безпечні? Раптом дівчинці впадає в око, що дехто з гостей є не тим, за кого себе видає. Тому разом з сином готельєра Беном вони починають розплутувати клубок. Здається, все не так просто, як можна було подумати. Які ж таємні плани ховаються за оксамитовими портьєрами? Чи справді коштовний діамант належить дружині олігарха? І чому хлопець Тристан пересувається по стінам, а не користується сходами? Коли Фані з Беном беруться розплутувати цей клубок, дівчинка не підозрює, що незабаром вона стане діючою особою детективної історії. І як закінчиться ця пригода, можна дізнатися, просто відкривши та прочитавши книгу. Знаєш, Катю, що найбільше мені подобається, коли ми готуємо нові випуски для нашої програми? Здогадуюсь. Напевно, як і мені, нові знайомства стало новитими дівчатами і хлопцями. Так, твоя правда. Нещодавно мені вдалося потрапити на концерт дуже обдарованої дівчини. Ти мене зацікавила. Хочу скоріше її побачити. Запрошую і вас. Чи вірите ви в долю? Особисто я після знайомства з нашою героїною повірила. Її творчий шлях почався ще в 3 роки. Тоді мама привела Лізу до студії танців та записала на вокал, а з часом подарувала і фортепіано. Але найцікавіший поворот подій стався, коли Лізі виповнилося 10. Як-то неожиданно мама вирішила купити саксофон для молодшого брата. Но так вийшло, що він ще був слишком маленький, у нього не вистачало зубів для того, щоб грати на саксофоні. І таким образом саксофон оказався у мене в руках. Я начала потихоньку заниматься, ездить на конкурсы, выступать на концертах. На музичній кар'єрі Єлизавети зустрічалася перешкода, але, незважаючи на це, вона сміливо крокувала вперед. На самом деле на духовом инструменте очень трудно начинать заниматься, потому что сначала деток учат играть на блокфлейте, потому что она маленькая, чтобы развивать дыхание. Но я сразу решила освоить этот инструмент, потому что мне уже было 10 лет, достаточно более крепкая дыхательная система. И сначала, конечно, много не получалось, дыхание очень сложно, надо дышать животом, мышцы должны быть в тонусе постоянно. Поначалу, конечно, и звук был, надо было заниматься длинными нотами, но со временем это все опыт, все со временем все приходит, если заниматься регулярно.
На саксофоні дівчина не забула про заняття на фортепіано та танці, а навпаки тільки більше намагалася здобути вищих результатів. На самом деле я не помню, когда был мой первый конкурс, но по музыке, а по танцам я точно помню, что с лет 3-4 я уже принимала участие и в концертах, и в конкурсах, и это дает еще больше сил и еще больше вдохновения. И со временем все больше и больше было конкурсов и концертов и всего. Саме завдяки своєму сильному характеру та чітко поставленій меті дівчинці вдалося взяти участь у декількох конкурсах за межами нашої країни. Самые запоминающиеся конкурсы это были, конечно же, в Италии и в Чехии, когда мы выезжали за границу, видели других участников из других стран, сами показывали культуру своей страны, с нами делились культурой других стран. Это было безумно интересно. И, конечно же, результаты очень радовали и заставляли двигаться дальше. Дівчина каже, важливим поштовхом для розвитку став сольний концерт. Після нього я поняла, що музика – це точно моє, я не ошиблась, тому що емоції, отримані на цьому концерті, вони просто непередаваемые. Це як моя вторая дата, як второй день рождения, тому що в цей день родилась как будто творческая я, моя творческая личность. Этот концерт был... Я в этом концерте участвовала как на саксофоне играла, так и на фортепиано. Мы привлекли моих друзей, с которыми я тоже играла в ансамблях, дуэтах всевозможных. Спасибо им за то, что они помогли мне в этом концерте. И, конечно же, это большой толчок в будущее. До речи, зараз дівчина навчається в музичному коледжі на 3-му курсі. І висновок з цього можна зробити такий – ніколи не бійтесь пробувати щось нове. Ми впевнені, доля підготувала для вас щось дуже цікаве. Тим більше, якщо у вас є велика мрія та бажання щось реалізувати, то немає часу думати – потрібно діяти. Уляно, а тобі хотілося б знову стати зовсім маленькою? Навіть не знаю, а що? Герої мультфільму «Бебі Бос» перетворили на малюків. І вийшла така цікава історія. Наша Соня вже переглянула цей мультик і вважає, що його обов'язково слід переглянути і вам. Я б убив за смачний гострий рол з тунцем зараз. Собі теж щось візьми. Брати вже давно стали дорослими. Ед домігся успіху в бізнесі, а його старший брат обзавівся дружиною і дітьми. Але взаємини між родичами майже не змінилися. Молодший досі впевнений, що всі питання вирішуються за допомогою грошей, а старший виступає різко проти подібного підходу. Дядько Тед, я так скучила! Це моя дівчинка! Юху! У житті не все за гроші купується! Та ні, все тім! Ти досі той самий пихатий голопус! Ось, посмокчи! Ти смокчи! Прибери свої граблі! Одну хвилинку! Вибачте, що втручаюся у вашу змістовну бесіду, але іноді краще смоктати. Вона вже говорить? Постійно. Одного разу розграється суперечка, яка загрожує перерости у велику сварку. Дочці малятку Тіма доводиться показати свою сутність. Тепер вона є босом і управляє таємною корпорацією. Я в сімейному бізнесі. І ви, шнурки, тепер працюєте на мене! Корпорація малюків розробила формулу, яка трансформує дорослу людину в малюка на 48 годин. Ти хочеш, щоб я знов став голопуцьком? Дівчинка за допомогою розробленого еліксиру перетворяє батька та дядька в малюків. Це потрібно для того, аби вони виконали важливу місію. Віддай пляшку, патлатий! Це бізнес, ласик!
Якісь генії реалізує план, де головною зброєю повинні виступати злісні немовлята. Тім і Ед повинні проникнути у їхню корпорацію, здобути важливу інформацію і перешкодити здійсненню плану. То що тут за криза? Один злий геній вчить дітей бути поганими-препоганими малюками. Ні! Вітаю! Це малеча революція! Ми зіткнемося зі злими малюками, стрьомними малюками. Не дивись на мене. Липкими малюками. Клей я люблю. Та нінця малюками. Продовження мультфільму таке ж цікаве, як і перша частина, та підходить до перегляду усією родиною. Тож беріть попкорн і насолоджуйтесь переглядом. Тримайся міцніше! Ліворуч, ліворуч! Я краще слухатимусь навігатора. Ліворуч. Дякую, дорогенька. Ми домчали. Здається, що так. Я мав на увазі нас з перлинкою. Ой, гидота! Недавно наша країна відзначила 30 років незалежності. Всім вітати рідну батьківщину, точно ніколи не пізно. З цієї нагоди ми пропонуємо вам послухати чудову пісню. Її написав український музикант Артем Пивоваров. На вірші великого українського поета Тараса Шевченка. Тож зі святом, рідна Україно! Пішов до кінця наш останній літній випуск програми «На висоті». Трішки сумно, що літо закінчується. Ну нічого, попереду не менш цікаві події. Зустрічі з однокласниками, початок заняття у школі. І новий творчий сезон програми «На висоті». Приєднуйтесь до переглядів. Буде цікаво. Бувайте і до нових зустрічей в ефірі.